Оксана Батурчук – рекордсменка за кількістю медалей з параатлетики в Україні. На Паралімпійських іграх 2024 виборола срібну та бронзову нагороди. Всього ж на 4 паралімпіадах спортсменка здобула 12 призових місць. Щира, відкрита та завжди усміхнена. Своїми перемогами Оксана найбільше завдячує тренерам та родині, а вона у неї велика та дружня. Яким був шлях до медалі, розпитаю гості моєї студії сьогодні. Це паралімпійська чемпіонка та багаторазова призерка Оксана Батурчук. Оксана, рада вас бачити. Вітаю. Вітаю з новими нагородами. Дякую. Дякую вам за запрошення. Дуже приємно до вас приходити. Вболівали за вас всім колективом медіахолдингу «Відкритий». Тож дві нові паралімпійські медалі. Чи було для вас це очікуваним? Ну, я вже казала, особливо чоловіку, своїм близьким, тренеру, що про ці медалі я навіть не мріяла, так як планувала завершити кар'єру після Токіо. І це, ну, не те, що здійснення мрії, це навіть були неомріяні медалі, і це для мене якесь чудо. Їх от я першу, коли здобула, телефонувала додому з відео, кажу, і я не вірю, що я її тримаю в руках, ось ця медаль. Я так довго дивилась там в Інстаграмі, коли викладали, ну, організатори Париж 2024, я була підписана, ну, боже, вони такі красиві. Коли олімпійці їх здобували, я теж любувалась, раділа за них. І ось вона вже в мене... Тож все ж більш неочікувано, чим очікувано. Ну, мріяла, да, але ось все вони стали моїми, і це було дуже велике щастя. Ви мама трьох дітей, і ви сказали, що після народження найменшого сина вже не планували повертатися у спорт. Як довго не тренувалися, якою була ця перерва, і чому ж все ж вирішили продовжити спортивну кар'єру? Не тренувалась я практично з початку війни, бо за тиждень я дізналась, що вагітна, потім почалась війна, і, звичайно, ну, з усіх причин тренування було припинене. І це відбувалося до вересня 23-го року. Буквально, здається, 1 вересня до мене завітав тренер, він до того зв'язався зі мною, він, як кажуть, коли я народжувала, годувала, він ніяк мене не примушував, навіть не казав, може відновимось. А вже коли от майже Георгію був рік, він каже, пройшов чемпіонат світу, я побачив результати, ми можемо ще відновитись за рік на Париж. І я кажу, та це неможливо, в мене є досвід відновлення двох попередніх дітей, ну, зазвичай це десь 3 роки, коли повністю організм відновлюється, і можна казати про якісь високі результати, бо на паралімпійських іграх завжди дуже високі, це, ну, набагато вище. Наприклад, у нас навіть у травні пройшов чемпіонат світу в Японії в Кобе, і там, ну, виграли 57 секунд, наприклад, 400 метрів іранка, чемпіонка світу, і вже на паралімпіаді вона була друга, 55 секунд, вкинувши майже 2 секунди. Тобто результати завжди на порядок вищі на паралімпійських іграх. Але тренер сказав, все можливо, в тебе є мишечна пам'ять. Ну, і можна сказати, такий виклик був в першу чергу для самої мене. А мені... для родини вона вас підтримала, відпустила на паралімпіаду? Для родини взагалі це був дуже великий виклик. Тренер сказав зразу, що чоловіку, ти тримайся, ну, ти знаєш, як буде важко. А я потім ще і укорювала чоловіка, ти ж обіцяв нікуди не пускати, навіщо ти мене відпустив, мені так важко. Тобто чоловік винен в тому, що ви повернулися з домом медалі? Так, а він каже, коли я здобула медаль, каже, ну як тебе можна було втримати, зупинити? І він розумів, що вам це так потрібно, і що ви ще можете себе показати. От саме, да, тут була їх підтримка і віра в це, якби не вона. Шлях до медалі, яким він був для вас, тренування під час війни, це, напевно, ще те випробування. Ну, да, це, мабуть, найважча була підготовка в плані емоційного та й фізичного навантаження, тому що коли ти півночі качаєш дитину, в якої лізуть зубки, потім півночі ховаєш їх в підвалі, сидиш, а зранку треба показувати секунди, коли тебе охоронці через тривогу виганяють зі стадіону, а я їм кажу, ну ви ж хочете паралімпійські медалі, я хочу, в Україні потрібні, вони кажуть, ну там шахеди висять, взагалі ми хочемо, щоб ви жива лишились. І от це, мабуть, було основним таким меседжем або слоганом підготовки усієї збірної, усіх сьогоднішніх спортсменів, які готувалися зберегти життя, тому що є спортсмени, які, на жаль, загинули. І от теж, піднімаючись на п'єдестал, думала про них, хотілося посвятити ці нагороди тим, хто вже ніколи не зможе змагатися.
У нас, до речі, є фото, на якому стовп диму після прильоту здіймається просто за вашою спиною, і це якраз саме під час тренувань, так? Так, да, це відбувалось під час тренувань. Ми ще не встигли, якби почалась тривога. Ну, як зараз добіжим, поки добігли, це був балістичний обстріл. І, здається, там один з моїх колег по збірні показав це фото бразильським журналістам, тому що на Паралімпійських іграх дехто не розумів, у нас були ж нейтральні атлети допущені, в яких умовах готувались українські спортсмени. І от воно дуже яскраво показує, все ж таки, в яких умовах команда готувалась, і вона підготувалась і змогла так вдало виступити. Ви весь час були у Дніпрі, нікуди не виїжджали з країни? Ні. У мене чоловік на службі, тому ми вирішили залишитися. Мій перший виїзд, це вже були відбіркові старти в цьому році. Це ось був перший виїзд за кордон. На Паралімпіаді в Парижі ви здобули одразу дві медалі – срібло та бронзу на дистанціях відповідно 100 і 400 метрів. Яка із цих нагород далася важче? Ну, вони, мабуть, обидві дались важче. Ми готувалися взагалі на 400 метрів, де я взяла бронзову винагороду. Ну, це настільки важка дистанція, її дуже тут боїшся за, ну, мандраж за самі змагання, але ще й страшно бігти саму цю дистанцію, тому що, ну, вона дуже важка і дуже важко добігати ось ці 400 метрів. Там такий подвійний і важко було готувати. А ось ця срібна нагорода, це, ну, як я кажу, це було десь перевершення самої мене. Я вийшла з останнім часом, і дехто вже думав, ну, літнім атлетам важко в спринті, спринт він з віком уходить, і так як ми готували 400, особливо, ну, були навіть сумніви, що я взагалі зможу взяти медаль на цій дистанції, але я знала… Все ж ризикнули і вирішили бігти. Ну, я знала, за що чого я можу додати, і ось, як сказав мій тренер, це був старт один на мільйон, який я зробила саме в тому місці, в той час. І він допоміг мені взяти цю срібну нагороду. А що от відчули у той момент, коли на дистанції 100 метрів зрозуміли, що ви другою стали? От завжди цікаво дізнатися, які емоції переповнюють спортсменів у такі моменти. Ну, то було щось неперевершене, бо коли ми добігли, я бігла по першій доріжці і поруч гайд. Ну, я взагалі не відчувала конкуренції з дівчатами. Я просто, ну, собі так дала установку попасти в старт максимально і зі звуком прям… і вже летіти з усіх ніг на ту фінішну смужку. І коли ми добігли, я повертаюся, кажу: «Нікіті, ми в призах». Він каже: «Так, так». І тут він кричить: «Оксана, ми другі». І я розумію, що навіть він не вірить тому щастя. Я така чесно почала його обнімати. І це було щось, вболівала команда на трибунах, ми побігли до них, вони дали прапор. І, ну, дійсно, це, ну, були такі неперевершені емоції, бо на 400 десь сил не вистачило на емоції, а тут це от просто було щось неймовірне. Коли підіймаєшся на переможну сходинку п'єдесталу, емоції, напевно, взагалі зашкалюють. Ну, тут так, да, але ти коли стоїш, то доволі оті хвилини, поки грає гімн там твоєї чи іншої країни, ти якраз пригадуєш, наскільки важко дались ті медалі, наскільки вони потрібні країні, родині, близьким, українцям, і от ти розумієш ціну тої медалі, яку тобі вішає. Це вже така більш усвідомлена радість, так, і гордість, так, за свою країну, за себе. Знаю, що на цих змаганнях здійснилася іще одна ваша мрія. Вам вдалося обігнати росіянку. Так. Розкажіть, як це було? Ой, так, це була теж одна із мотивацій повернення в спорт, бо я знала, що, ну, коли їх допустили, нейтральних атлетів, я розуміла, що вона буде претендувати на медаль, тому що вона доволі сильний атлет. А мені, ну, ніяк не хотілося, бо вона ще в Токіо хотіла мене обігнати, а не приїхати, ну, це дати їй вийти на сходинку п'єдесталу. Тому так нас звела доля на півфіналі на 400 метрів. Ми намагались не замічати нейтральних атлетів, хоча це було дуже важко, хотілося їх, ну, кривдити так, як вони кривдять нашу землю, наших людей. Кажу, вони тут 180 ракет на Україну, а ми їм, ну, наче їх нема поряд. І вона сама почала розмову зі мною в колорумі, каже: «Оксана, я не можу тобі потиснути руку, ну, мені просто в голові не вкладається». Дякую, що запитали. Так. Наскільки це, ну, неадекватні люди, ну, ви вбиваєте, ви мені хочете потиснути, ну. Я кажу: «Мені навіть тут знаходитись з тобою неприємно і розмовляти, ну, я роблю зусилля, щоб тобі відповісти». І, ну, вона каже: «Я зрозуміла, поздравляю з рожденням третього ребенка».
Ну, мені стало дуже такий розпач взяв, тому що мій, третя дитина взагалі народжена під час війни. Тобто ви намагалися їх не помічати? Ну, я собі сказала, що все на доріжці. Вийшла, думаю, хай ця вся лють от допоможе тобі боротися з нею. Ми вийшли і перемогли в них. Не дуже набагато, але це була перемога, і вони не вийшли в фінал і не змогли боротися за медаль. А ми взяли медаль і показали їм їхнє місце, як кажуть, під сонцем. Це була моя особиста перемога, мій маленький фронт, але я думаю, він теж є важливим. Оксано, яким було ставлення до них спортсменів з інших країн, які засуджують російський терор проти України? Ну, ті, хто мої друзі, там особливо, там іспанська атлетка, французькі, вони, звичайно, дуже їх засуджують і навіть намагалися не спілкуватися. Але я бачила на п'єдесталах, коли російські атлети брали медаль, коли вони входили на першу сходинку, вони обіймалися і інші страни обіймали їх просто як атлетів. Українські атлети відходили в сторону, а інші, все ж сприймали деякі страни їх просто як спортсменів. Я розумію, їм важко зрозуміти наше ставлення, тому що, спілкуючись, вони деякі казали, а ваші аеропорти не працюють, а чого ви на Польщу летите? У них навіть нема розуміння, де в кого, як ми живемо тут, блекаути і все таке, тому для них ця війна десь там. А от для там друзів і інших це була підтримка. До речі, зустрічалася мер міста Парижу з нашими паралімпійцями. Я тоді змагалася, а вона їх запрошувала. І німецькі високопосадовці зустрічались. Була підтримка, вона відчувалась. І особливо, коли ми йшли на парад і скандували «Слава Україна! Героям слава!». Багато країн теж нас емоційно підтримували. І це було дуже класно. На параді відкриття взагалі всі трибуни встали. Я вже потім дивилась у запису, бо я була на тому параді. І навіть президент. До речі, у нас є відео. Відео з відкриття Паралімпіади. Давайте подивимося. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Слава усе! Я так розумію, Оксано, що ви на цьому фото у парадній формі і досить таке незвичайне поєднання кольорів – жовтий, блакитний і камуфляжний. Так, у нас на кожну паралімпіаду нам видається нова парадна форма. Ця парадна форма спочатку Валерій Михайлович, наш президент федерації, каже, що її не прийняли у тому першому вигляді, в якому вона була. Паралімпійський комітет міжнародний сказав, ви що, хочете воєнних вивезти? Це воєнна форма. Він каже, вона не зовсім воєнна, вони додали там деякі деталі, ось напис «Паралімпійські ігри», пояснили змішання кольорів, але всі зрозуміли натяк, що паралімпійці – це також армія нашої країни на своєму фронті. Ми дуже пишаємось нашими солдатами, збройними силами, всі, хто виборюють перемогу України. І свої перемоги, напевно, присвячуєте їм. Звичайно, постійно і низький уклін. Їм постійна вдячність за те, що ми змогли поїхати. Я казала, наскільки я їм довіряю, залишивши тут своїх дітей, чоловіка, там знаходжусь під мирним небом, але я вірю в них як Бога, бо тільки вони зможуть їх тут захистити. Оксана, вперше в історії у Паралімпійських іграх брала участь бігунка-трансгендер. Це італійка, і вона виступала у вашому класі. Дуже цікаво дізнатися подробиці цієї історії. Так, це така перша дуже резонансна історія, про неї навіть зняли фільм. У мене брали інтерв'ю BBC з цього приводу, чи не проти я виступу трансгендера на Паралімпійських іграх. Я дала такий меседж, що я якби не проти. Якби це був підліток, який, наприклад, в якомусь там віці підлітковому зрозумів, що він дівчинка, почав оцю фармакологічну терапію, яка йому дає змогу змагатися серед жінок, дівчат. Але чоловік, який до 41 року був атлетом, він повністю сформований атлетично як чоловік, він має дружину, двох дітей, продовжує бути в браку, вирішує так за 4 чи 3 роки до Паралімпійських ігор, що він жінка, це якось не дуже чесно, тому що це вже сформований чоловік-атлет, який мав медалі, який мав результат. Тому, звичайно, саме стосовно виступу Валентини, я була проти.
А у вас було побоювання, що ви все ж не зможете її обігнати, так як ви сказали, дійсно, Валентина донедавна виступала у чоловічій збірні? Ну, в мене побоювань не було, тому що я сказала, якщо цей чоловік думає, що... Він... Жінки слабші? Да, то я кажу, живучи тут під час війни, то я вже як чоловік, якби я могла це показати, то він би просто злякався, наскільки я вже чоловік, готуючись в Україні під обстрілами, тобто, ну, свого не віддав. І як показали дівчата, кажу, він думав, що жінки слабші, але вкотре вони довели, що вони дуже сильні, і він навіть не вийшов у фінали. Ось нема чого ходити в жіночі, змагатися з жінками. От чи були ще якісь несправедливі моменти на Паралімпіаді в Парижі? Щось таке, чим ви залишились незадоволені, чи, можливо, вас щось обурило? Ні, якщо чесно, ні. Париж дуже привітне місто, дуже привітні люди, вони дуже чекали, як і Олімпійські, і Паралімпійські ігри. Тому я так, мені все сподобалося. Були там нарікання і на столову, і транспорт трошки там, у них були такі затримки. Але це порівняно із Японією, чи, наприклад, іншими Паралімпійськими іграми. А щодо столової, кажу, коли людина змагається і в стані стресу, то їй може і найсмачніша кухня світу саме в той період. Апетит зникає? Да, він зникає, ти нервуєшся, взагалі важко дуже їсти. І це ну, такий симптом багатьох спортсменів, коли він знаходиться у цьому стані стресу самих змагань. Тому і ті некомфортні умови, можливо, котрі там погано сплю, погане ліжко, але якби це було не змагання, я думаю, що більшості все б максимально сподобалось. А саме накладає дуже ось цей емоційний стан самих змагань, коли ти сприймаєш все навкруги. Стресові ситуації так, дійсно складно. Як в цілому організація, атмосфера, як українських спортсменів зустрів Париж? Дуже, я ж кажу, гарно. Він підтримував от, від президента до мера Парижу. К українцям, ну, так, ставились із співчуттями, десь з повагою, із захопленням. Після змагань в Токіо останніх, котрі були під час коронавірусу, не було вболівальників, то зараз цей стадіон вщент заповнений, шалена підтримка трибун. У атлетів, на щастя, є, ну, змога змагатись на стадіоні, де така кількість глядачів. І це настільки надихало, надавало такого драйву, заряду, що навіть дійсно ці медалі ще виборювали. Це був, ну, дуже класні Паралімпійські ігри. Я сказала дякую Парижу. Ви вперше в Парижі були, да? Ні, в Парижі в нас вже були змагання, але, ну, звичайно, вони не такого яркого масштабу. І в той рік був чемпіонат світу в Парижі, але я його пропустила. От, ну, на закритті було і шоу, і діджеї. Я стояла, думаю, боже, а моя родина зараз в підвалі, але думаю, я так давно не бачила салютів, а тільки взриви ракет. Нехай я сьогодні насолоджусь цим закриттям феєричним, а завтра приєднаюсь до українців і буду сидіти в підвалі. То вкотре дякую Україні, що надала оцю змогу нам відвідати ці паралімпійські ігри. Чула, що у Парижі паралімпійців пригощали незвичайною кавою. Розкажіть про це трішки. Так, це був спонсор Коста. Здається, це вперше цей спонсор кави прийняв участь. Ну, як спонсор Олімпійських і Паралімпійських ігор. І там можна було відсканувати QR-код і завантажити будь-яке фото. Завантажували хтось з п'єдесталів, хтось з тренерами, хтось там, у нас дівчинка герб України завантажила. А я так сумувала за родиною, що мені от захотілося своє родинне фото завантажити. Але потім було так важко його випити. Ну, як ти можеш випити? Напевно, довго дивилися. Так, і мені вже хлопці сказали, так, пий, воно вже холодне. А я кажу, ну як же я своїх бубочок можу з'їсти. От, дуже смачна кава, і такі моменти дуже важливі на змаганнях. Вони відволікають, вони якось так розслабляють, і, ну, дякую спонсорам за те, що... Скільки таких чашок кави з фотографіями ваших рідних випили за весь час, поки були у Парижі? Ну, з фотками небагато, бо там зазвичай черга стояла десь всього три, а кава у всіх ранок починався з кави, як зазвичай, ще коли особливо йшли рано на розминку або на тренування. Тому ще раз дякую Кості, вона зробила ці паралімпійські ігри. До речі, як вас підтримує родина? Чи часто зізвонюєтесь, чи часто спілкуєтеся, коли ось на таких відповідальних у вашому житті змаганнях?
Ну, родина, вона дає мені такі сили, таку мотивацію, таке натхнення. І не тільки під час змагань, а й період підготовки, який теж був дуже важкий. Я від них заряджалась, навіть від самого маленького. Так втомишся вже, ну, думаєш, ну, може, нічого не вийде. Ляжеш, обіймеш його і так відновлюєшся. Кажу, ну, як ти такий маленький, можеш дати стільки сили такій великій мамі? Їх любов. Дітей, коли я взяла бронзову медаль, я зателефонувала доньці і кажу: донечка, це для тебе. Я хотіла в першу чергу показати. От треба завжди йти до своєї мрії, щоб не траплялось. Да, там я могла знайти багато причин не взяти ту медаль і не поїхати, але ти от маєш тільки вірити в це чудо і просто летіти до нього, прагнути. Тому зізвонююсь часто, але з чоловіка у мене ж завжди обряд перед стартом зателефонувати йому. Я маю його останнім почути, просто його голос, неважливо, що він скаже, от просто його голос, він мені так дає завжди впевненість. Тому, а з діточками все ж таки трошки під самі відповідальні старти, я, щоб не розслаблятись, не відволікатись, трошки зменшувала спілкування. Як вас зрештою зустрів Дніпро? Які емоції переповнювали, коли ви нарешті змогли обійнятися з родиною? Ой, я вже під'їжджала, і в мене і сльози, і ком в горлі. Кажу собі, то тримайся, ти зараз їх вже обіймеш. Укрзалізниця зробила для нас перший такий сюрприз. Вони зустріли нас на пероні з квітами, журналісти, ми цього й не очікували. Ну, я тільки свою родину планувала зустріти, а тут така була тепла, феєрічна зустріч. Ну, для мене це вперше, було дуже приємно. Ну, і, звичайно, обійми дітей, все, в ту мить я вже була дуже найдорожче, щаслива, що може бути так у житті. Далі були ще привітання від представників обласної влади і від президента України. Так, так, нас привітали і тут на місці, взагалі настільки швидко, це, мабуть, вперше, буквально через день нас вже запросили в облраду і в Олімпійський дом, нагородили, привітали, і це було дуже приємно, тому що коли оцінюють твої заслуги, це мотивує далі тренуватися, виступати, і для молодих атлетів, для кого це було вперше, президентські нагороди, і от ще навіть вчора мене нагородив міністр МВС України. Це також було вперше, тому що я ще викладаю в університеті внутрішніх справ. І дуже приємно, коли керівництво держави на різних рівнях цінує ці медалі, ці перемоги. Я їм дуже вдячна, і це дійсно буде мотивувати всіх і надалі займати такі високі місця. Оксана, ну і на завершення нашої розмови не можу запитати про ваші плани на майбутнє. Чи будете готуватися до наступної Паралімпіади? Ну, я не можу сказати, що ні, тому що вже раз казала, повернувшись, мене запитали дехто в команді, а чого ти повернулась? Ти ж сказала, що вже все. Ну, я не знайшла нічого, як відповісти, що я повернулась на біс і ще стати рекордсменкою серед медалей серед параатлетів. На сьогоднішній день я рекордсменка, в мене 12 медалей. А зараз, наче все завершено, дуже великий цикл, 4-річний попереду. Чи вистачить здоров'я, чи вистачить наснаги, буде видно. Тому я поки ставлю 3 крапки і хочу відпочити та насолодитись родиною. Але ж спорт все рівно залишиться у вашому житті? Так, спорт залишиться в моєму житті. І, до речі, я хочу почати працювати з пораненими воїнами, допомагати їм, хто схоче, за рахунок легкої атлетики. Це буде там, можливо, раз на тиждень тренування під моїм керівництвом, відновлюватись. Тому що, ну, я вважаю, що я маю бути корисна суспільству, а особливо людям, які, ну, набули інвалідності, так як я сама пройшла цей шлях відновлення і доволі гарно відновилась і реалізувалась, тому мені хотілося в майбутньому пов'язати ось цим своє майбутнє, щоб допомагати, надихати і втілювати мрії інших от в плані відновлення. Це дійсно дуже важлива ініціатива у наш час. Дякую вам, Оксана, за цю щиру розмову, за ваші емоції, які, я більше ніж переконана, мотивують кожного нашого глядача завжди досягати своєї мети і йти до перемоги. Я нагадаю, 12-разова призерка Паралімпійських ігор Оксана Бутурчук була гостею моєї студії сьогодні. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.